У Дніпрі фінішував чемпіонат України з плавання. Він зібрав найсильніших спортсменів держави – як досвідчених майстрів, так і талановиту молодь. За 4 дні змагань плавці на водних доріжках басейну «Метеори» зіграли 40 комплектів медалей, а чемпіони увійшли до національної збірної. Про останній день турніру у нашому наступному репортажі. Змагання відкрили жінки. Вони вийшли на старт спринтерської дистанції 50 метрів батерфляєм. Лічені секунди першою фінішу дістається 15-річна киянка Анастасія Єрмішина. Її переможний час – 27,82 секунди. Спортсменка задоволена і навіть розкрила деякі секрети успіху. Менше вдохів робити, мабуть, і грибок помічніше. Звісно, результат хотілося б краще немного, але для промежуточного старту достатньо добре. А ось вже на старті рекордсмен світу на цій дистанції серед чоловіків – заслужений майстер спорту України із Дніпра Андрій Говоров. На фініші дніпрянин перший із результатом 23,77 секунди. Він зараз мешкає за кордоном і до рідного міста відомий плавець переїхав із родиною. Розповідає, домашня атмосфера надихає на нові спортивні звершення. В родному басейні приємні. Син може дивитися на отця. Мені завжди дуже приємно повернутися додому і провести час в басейні з сім'єю і з людьми, які підтримують. Справжня боротьба розгорнулася на дистанції 200 метрів комплексним плаванням між Ніколь Манікой з Закарпаття та дніпрянкою Камілою Ісаєвою. Лише на останніх метрах 15-річна Ніколь обійшла суперницю. Якщо чесно, було дуже складно. І я дуже рада, що я виходила з хорошим настроєнням на старт. І мені дуже подобається, що була хороша конкуренція на заході. Проте і Каміла Ісаєва може занести у свій актив виступ на домашньому чемпіонаті України. Протягом 4 днів змагань юна плавчиня брасом та в естафетах здобула 3 золота, 2 срібла і 1 бронзу. Абсолютно довольна, це мій найкращий результат. Я взагалі не плаваю комплексом. Для мене це лишня дистанція в останній день, тому що браса вже немає, тому я абсолютно рада. 15 хвилин і 47 секунд. Саме стільки знадобилося часу львів'янину Георгію Лукашеву, аби першим здолати найбільш виснажливу дистанцію – 1,5 кілометра. Второе дихання просто, да, і все. Скорость, як свіженький поплав. Тільки вже по, називаємо, по фінішу вже таке відчуття, що зовсім не свіженький. Вже. Все важливо. Концентрація, то, як ти настраюєшся на цю дистанцію, і не тільки перед стартом, і до самих соревновань. Тобто ти має бути, як би, я думаю, морально готов до цієї дистанції. Молодь – це наше все. Такі висновки після змагань зробив головний тренер збірної України Артем Гончаренко. У нас було ряд действительно хороших результатов на этих соревнованиях. Мы видим, что молодежь у нас на хорошем уровне находится, и у нас есть хороший потенциал на следующих Олимпийских играх. Вже за тиждень національна збірна вирушить на міжнародний турнір до Угорщини. На цих змаганнях українські плавці розпочнуть підготовку до головного старту наступного сезону чемпіонату світу. Він запланований на травень 2022 року і має відбутися в Японії. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».